Чи можливо підкупити суддів? Я даю подарки, это тайна. Звідти не показувати. Ви богиня. Хлопець, який здатен на дива. 6 місяців назад я так починав бит. Это просто шикардос какой-то. Та як для Віталія закінчиться X-Factor? Як можна було сказати так? Він же не співав. Серьон, ти чо? Чи парень класний? Попереду цікаве. Неужели ви такі пісні поєте з ансамблем Вооружених сил України? Не перемикайте. Очевидно, в нашем городе присутствует какая-то часть радиации, которая, наверное, способствует развитию наших талантов.